Одного разу, прийшовши рятувати чиєсь життя, можна повністю змінити власне. Це доводить Центр служби крові. Комусь спільні донації допомагають знайти кохання, іншим – зробити його міцнішим. Як у випадку з Миколою Мариною, подружжям сумських машинобудівників. Донорська любов – це дарувати їй подарунки, які виграєш у донорських акціях. Все підходить. Ще одна пара закоханих – викладачі. До слова, Сумський педагогічний університет, де працюють Дмитро та Діана, уклав із Центром крові меморандум про співпрацю. Ми систематично долучаємося до подібних акцій разом зі студентами. І наші студенти є активістами щодо здачі крові. На сьогоднішній день ця акція дуже важлива, так як і завжди, тому що та потреба людей, яка зараз у нас існує, тим паче в умовах пандемії, вона дійсно сьогодні є дуже актуальна, потреба в крові. Корисна і приємна. Так. Ну і донорство – це романтика. Донорство – це кохання. Від партнера акції парам вручають подарункові сертифікати. Дуже смачного закладу – це Крафт Піца Рол. Наш спільний сюрприз вартує 500 гривень. У наш час дуже багато таких висловів, вигуків «живи для себе», «живи тільки собою», таких егоцентричних. І тут бачиш, як знаходиться багато людей, які віддають частинку себе для того, щоб комусь вдалося право жити, жити повноцінним життям. І знаєте, щоб ці почуття ніколи не зникало. Ми даруємо кожному донору сертифікати від нашої організації, від Крафт Піца Рол. Нехай наша піца і суші якось порадують їх, і хай вони йдуть своїм шляхом далі і надихають інших. До привітань долучається ще один партнер біофарми ТРЦ «Мост». Донорство – це романтика і любов, в першу чергу, до цієї благодійної справи. Тут проходить крутезна акція, приходьте парами, реєструйтеся, здавайте кров і допомагайте людям. Це найважливіше. Активними учасниками донорського руху є курсанти Сумської філії Харківського університету внутрішніх справ. Майбутні правоохоронці прагнуть зробити свій внесок у порятунок людських життів. Я дуже люблю дітей, дуже. І коли якійсь дитині потрібна допомога, щось тут дергає, тому я і захотіла це зробити. Я четвертий раз буду далі продовжувати. Мій шлях донорства розпочався досить цікаво. Перша моя донація була на день народження, на 19-річчя. Зручно, як ми бачимо, і привітно спілкуються. Дуже мені подобається тут. До речі, ще одна з причин, з якої мені хочеться сюди приходити. Центр служби крові закликає сумчан не прогавити свого шансу, зробити добру справу та отримати у подарунок сертифікат на смаколики. Усі подробиці дізнавайтеся на сторінках «Біофарма Плазма» у соцмережах. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.